Про що я хотів повідомити шановних глядачів нашого каналу, шановних українців. Що відбувається в Володимир-Волинському зараз на Волині? Там є мер Петро Саганюк, який сидить, Бог знає скільки скликань, уже понад 20 років. Який себе називає господарем, який змушує підлеглих називати його і так далі, який, будучи формально мером, негласно є головним контролером тамтешньої контрабандистських схем. Йому цього мало. Займається розграбуванням бюджетних коштів, які виділяються на місто. І фактично, що там відбувається зараз? Є небайдужі місцеві депутати Володимир-Волинської міської ради, зокрема Сергій Барчевський від Радикальної партії, які піднімали це питання, відверто розграбування бюджетних коштів. А в чому срочна новість, Андрій? Саганюк підкупив на обшуки. Саганюк підкупив. Володимир-Волинську поліція день через день кошмарить обшуками Сергія Барчевського, вчора, наприклад, був обшук та інших. Я хотів би звернутися до міністра внутрішніх справ, до керівника Нацполіції, до начальника Нацполіції Волинської області пана Шпиї. З вимогою негайно відсторонити начальника Володимир-Волинської поліції, який займається відвертими репресіями на замовлення, розслідувати злочини пана Саганюка. Ну, видите как, вы мне говорите, что срочная новость, я вам верю, сразу даю вам эфирное время. Ну, говорите, вчера, да, были эти обыски. Ну, я хорошо, если, просто, это, если это прозвучало в эфире, то, конечно, да, мы ждем реакцию, если она будет, мы предоставим ее также в прямом эфире.